Доброго дня, до вашої уваги новини на телеканалі СК1. В студії Олег Любишкін. Мої вітання. Сьогоднішнє голосування на виборах президента України іноді без паспорта і до офіційного початку, оскільки поспішали на електричку, десь усього з однією кабінкою, десь із фотографуванням бюлетенів. На одній дільниці навіть застосували виварку, бо не було сейфу для бюлетенів. Однак найприємніший випадок на одній з київських дільниць, там жінка народила просто біля кабінки. Ну а ранок у Житомирі розпочався із спільної молитви за Україну у Свято-Михайлівському кафедральному соборі. Сьогодні дійсно важливий для України день, тому що сьогодні ми з вами повинні знову подумати про майбутню державу і її існування як незалежної країни. Бог благословляє кожному із нас бути мудрою особою і керуватися волею Господу. Сьогодні ми призвали Духа Святого, щоб кожного із нас надихнув на важливий крок, мудрий крок, що ми своїм голосом, своєю небайдужістю зберегли, утвердили і знову продовжували працювати над процвітанням своєї держави і церкви. Тому нехай Господь наш Ісус Христос надихає нас і оберігає від цього злого. Злу силу нехай через житворящий хрест, який ми сьогодні бачимо перед собою, відганяє всі ворожі сили. Сьогоднішній день для нас важливий день, тому що тільки від нас залежить оця незалежність, тільки від нас залежить, як буде існувати народ український, бо Господь нам дав незалежність, як подарунок, як ману з неба. І тому Він і доручив нам, своєму народові, бути господарями на своїй нехай Господнє Боже благословить буде з усіма вами во віки. Амінь. Голова Житомирської обласної державної адміністрації та міський голова Житомира закликали житомирян і жителів області скористатися своїм громадянським правом. Посадовці закликають усіх прийти на дільниці і проголосувати на виборах президента України. Самі чиновники голосували на дільницях міста Житомира. Геннадій Зубко з дружиною проголосували на одній з житомирських дільниць. Традиційно віце-прем'єр-міністр голосує на дільниці при садочку номер 43. Я голосую саме в цьому дитячому садку вже не перший рік, не перший раз і на минулих президентських виборах, і парламентських виборах, і місцевих виборів. І хотів би продемонструвати одну фотографію. Це 2015 рік, після голосування саме на місцевих виборів, після того, як розпочиналася взагалі реформа децентралізації, і от саме таке приміщення було за моєю спиною. Зараз ми бачимо абсолютно інший підхід до дитячого садку, да, до умов, в яких сьогодні вчаться наші діти. Але це не питання тільки цього дитячого садка, а й багатьох дитячих садків, багатьох шкіл, які знаходяться не тільки в Житомирі, а по всій Україні. Голова Житомирської ОДА обирав президента на дільниці при міському колегіумі номер 34. У мене голосування пройшло дуже легко. І зрозуміло, тому що за кого я буду голосувати, я приділився з СКМ багато років назад. На сьогодні у нас працює 1452 дільниці, всі дільниці на 8 годину ранку були відкриті, працюють у штатному режимі. Надіємося, що явка буде на рівні відсотків 60-65% буде явка на цих виборах. Достатньо повільно йде процес, тому що люди сьогодні вихідний день, люди більше займаються домашніми справами, напевно, зранку. Я думаю, що активність будуть люди проявляти ближче, скажімо, після обіду, ближче до вечора.
Пропоную житомирянам все ж прийти на дільниці, проголосувати, бо сьогодні вирішується доля і майбутнього України, яка у нас буде, і в тому числі буде розвиватися Житомир. Але як він буде розвиватися, буде в тому числі залежати від ім'я президента, які оберуть люди на цих виборах. Взагалі, треба в зв'язку з рівними можливостями. Це був сюжет про те, як Житомирщина обирала президента. В окружній виборчій комісії номер 62, що у Житомирі зареєстровано 164 028 виборців. Такі дані уточненого списку реєстру виборців. Під час брифінгу голова ОВК повідомив про перебіг голосування на дільницях. Сергій Ченчевий запевнив, що усі 106 дільниць повністю укомплектовані стаціонарними та переносними скриньками. Там працюють спостерігачі та охорона дільниці відкрили вчасно. Про випадки пошкодження паперових пломб на сейфах не повідомляли. Матеріально-технічне забезпечення процесу, виборчого процесу, за це відповідає органи місцевого самоврядування і виконавчі ради. Так, це забезпечення скриньками покладено на них. Я знаю, і від мене поступила інформація перед початком виборчого процесу, перед початком виборів, що скриньками ми всі забезпечені, і що проблем з цим питанням немає. Всі дільниці у нас відкрилися рівно в 8-й годині на нашому окрузі, і таких проблем, щоб десь не хватало скриньок, і щоб десь не вистачало саме того матеріально-технічного забезпечення, який повинен бути обов'язково, таких проблем у нас на окрузі немає. На брифінгу звітував і представник громадянської мережі «Опора». Каже, що спостерігачі фіксували низку порушень. Зафіксовано близько 30 випадків невідповідності кількостям скриньок, як стаціонарних, так і переносних на виборчих дільницях, невідповідної кількості кімнат або приміщень для голосування. Так само також були зафіксовані випадки близько 10 голосувань без документів. Тобто, коли виборці просто приходять в сільські місцевості, і бо всіх знають, члени комісії їм видають документи, видають бюлетені, дозволяють проголосувати. Були випадки, коли спроб голосування з закордонним паспортом, водійськими правами або пенсійним посвідченням. Частково комісія після звернення спостерігачів на це вони не допускали правопорушення і відправляли виборців за паспортом. Від початку голосування члени ОВК фіксують найпоширенішу проблему, з якою стикаються виборці. Люди не можуть знайти себе у списках. При приході на дільничну виборчу комісію вони не можуть знайти себе у списку, не можуть проголосувати. Згідно діючого законодавства виборчого України, такі особи повинні були чи отримати запрошення, якщо того запрошення не було, повинні були з'явитися, уточнити списки або до певного часу звернутися до суду. Ми особисто об'їжджали дільниці і дивилися, як іде хід голосування. Хочу сказати, що ніяких там моментів таких негативних я не побачив. Комісія працює зважено, сидять спостерігачі, довірені особи. Скриньки в полі зору, особа виходить з кабінки, це все фіксується, кидають, фіксують, чи там якісь речі робляться внутрі. Щодо тих моментів, що можуть виникнути, як у нас було на попередніх виборах, що там фотографують на телефон, все інше, це порушення законодавства, якщо воно буде зафіксовано, то будуть відповідні. Вже одне таке зафіксовано, це я точно знаю, одне вже зафіксовано і вже відпрацьовано поліції, вже дійсно, вже на одній дільниці вже є, фотографування є. Члени громадянської мережі «Опора» звітують про фіксовані порушення на дільницях. Тобто найбільш поширені це процедурні, це стосовно невідповідності приміщення або того, що має бути в приміщеннях вимогам закону і голосування без документів. За даними ЦВК, станом на 15-ту годину активність виборців Житомирщини склала 46,63%, а це 75 994 особи взяли участь у голосуванні. Олександра Давидова, Тетяна Белік, телеканал СК1. Продовжуємо випуск. Про дотримання законодавства щодо поточного стану роботи поліції, забезпечення правопорядку під час голосування в громадах області розповів під час брифінгу начальник головного управління Національної поліції в Житомирській області В'ячеслав Печененко. А вже починаючи з 8-ї ранку, почали надходити різного роду
порушення виборчого процесу. На сьогодні, на 12 годину, вже зареєстровано 13 повідомлень про ті чи інші порушення. Вони як незначні, так вже є і одне, скажімо так, яке тягне на кримінальну відповідальність. От тільки що надійшло повідомлення про те, що в Малині, в Малинському районі, на виборчій дільниці було виявлено прізвище людини, яка померла. І мало того, що прізвище було внесено до списків виборців, за неї вже і проголосували. Тобто це грубе порушення, яке тягне кримінальну відповідальність посудовим особам, які надали ці дані від 1 до 3 років. Це стаття 158 Кримінального кодексу України. Решта порушень, вони не такі значні. Це як і в деяких районах ще на плакатах є агітація за того чи іншого кандидата, і ні комунальні підприємства, ні представники тих чи інших політичних партій не забезпечили виконання законів України щодо зняття агітаційних матеріалів. Є порушення такого плану, як одна людина у нас в області демонстративно виявила свою, як кажуть, відношення до цих виборів. Вона отримала свій бюлетень і порвала його, таким чином висловивши свою позицію. Це не є кримінальна відповідальність, це просто позиція людини, але це є порушення виборчого законодавства. Є випадки, одна бабця, чи свідомо, чи несвідомо, хотіла вийти з дільниці з бюлетенем. Її також зупинили, повернули обратно, і цей факт також зафіксований. Є інформації про те, що всі чули в Коростені, дільниця відкрилась раніше 8-ї години, і деякі люди вже проголосували до 8-ї години, нібито за рішенням виборчої комісії. Вони проголосували за таке рішення. Це також цей факт зафіксований, і тому вся ця інформація буде перевірятися і буде надаватись відповідна юридична оцінка цього моменту. Тим часом громадянська мережа «Опора» повідомляє про те, що в деяких дільницях у Житомирській області люди голосували без паспорта. Спостерігачі «Опори» помітили такі випадки на таких дільницях. 63-й виборчий округ, місто Бердичів, 180-113, Бердичівський район, село Закутинці, видача одному виборцю. 65-й виборчий округ, місто Новоград-Волинський, дільниця номер 180-083, Баранівський район, село Забара, до 10 осіб. Номер 180-644, Новоград-Волинський район, село Миколаївка, до 10 осіб. Дільниця номер 180-692, Новоград-Волинський район, село Суховоля, понад 10 осіб. Дільниця 181-101, Пулинський район, село Старий Майдан, один випадок. 66-й виборчий округ, місто Малин, дільниця 180-573, двом бабусям дали проголосувати, бо далеко додому за паспортом. Також на цій дільниці були спроби проголосувати за водійськими правами, йдеться у повідомленні. Паралельно йдуть повідомлення від громадської організації «Опора». Цих повідомлень ще більше, ніж до нас зареєстровано відповідний облік. Чому? Тому що вони оперативно збрасують інформацію через соцмережі. Ми на їхньому сайті це перевіряємо і реєструємо. Зараз одна з масових, дуже таки великі кількості населених пунктах маленьких, там, де виборців дуже мало, виборча комісія знає всіх по обличчям, і вони дають можливість місцевим мешканцям голосувати без паспорта, без документа. Це є також порушення, і воно дуже масове, тому що в селах вони вважають, що вони і так людину знають, не треба паспорта, але законодавством чітко визначено, що людина має голосувати при пред'явленні тільки паспорта, військового квитка або посвідчення на тимчасове проживання.
А ми продовжуємо підсумковий випуск новин. Понад 200 виборців голосували просто в лікарні. Як організована робота спеціальної дільниці для пацієнтів медзакладу і яка активність тамтешніх виборців – дивіться далі в сюжеті. На спецдільниці в лікарні ймовірна 100% явка виборців, припускають члени дільничної комісії. Тамтешніх виборців не відволікають ніякі справи. Та й дістатися місця голосування зручно. Взагалі у нас сьогодні на дільниці у списках є 251 хворий. З них 125 осіб не здатні пересуватися самостійно, тобто голосування відбувається в палатах. Якщо людина дієздатна і може прийти, будь ласка, ми її чекаємо з 8 ранку до 8 вечора. Якщо не може, наша мобільна команда з 6 осіб з двома маленькими скриньками вже на протязі дня ходить по відділеннях і проводить голосування. Ну, взагалі, нам подавалися списки від головного лікаря хворих, які на 31 березня будуть знаходитись в лікарні, щоб всі мали змогу проголосувати. А далі вже на підставі цих списків виготовлювались списки для голосування. Якщо хворі потрапили, ось, наприклад, вчора, позавчора, чи є такі, які вирішувалися ось такому? Ну, в такому випадку було трошки простіше з тими, хто прописаний або зареєстрований у Житомирі, бо вони мали змогу самостійно знятися з реєстрації або повідомити свою дільницю про те, що вони знаходяться в лікарні, щоб мобільна група приїхала до лікарні. Хворі з інших районів, на жаль, такої можливості не мали, бо їхні виборчі дільниці не можуть до них приїхати. Тобто 27 березня, там 6 годин вечора, здається, це був останній термін, коли подавалися списки для голосуючих сьогодні на дільниці. За місцем перебування, тобто у палаті, голосує майже кожен другий виборець тамтешньої дільниці. Водночас в комісії визнають, що не всі пацієнти медзакладу зможуть проголосувати, пояснюють члени мобільної групи виборчої комісії. Все добре? Добре. Всі проголосували, всі, хто є в списках. Чи є такі хворі, яких немає в списках, тому що потрапили ось нещодавно до лікарні, до 27? Звичайно, є. Так? Звичайно, тому що щодня люди поступають до лікарні і, на жаль, не всі встигли вчасно потрапити в списки відповідно до процедури. На спецдільниці вдвічі вища активність виборців, аніж оприлюднена по регіону. По обіді волевиявлення здійснили 80% чисельності виборців. Голосування на дільниці проходить без порушень, зазначає спостерігач. На мою думку, на цій дільниці все відбувається досить пристойно. Тобто члени комісії повністю відповідають в займані на даний момент своїй посаді. І ще один член, верніше спостерігач, ходить також з мобільною групою, дивиться, спостерігає, як відбувається голосування в палатах. Тому на даний момент все в порядку. Алла Уменець, Тетяна Беляк, телеканал СК1. Уперше за 40 років житомирянин, що пересувається на візку, самостійно зміг потрапити на виборчу дільницю. Подружжя Башинських багато років добивалося створення на дільниці умов для зручного підйому. Кілька людей, котрі пересуваються на візка, голосують на виборчій дільниці при загальноосвітній школі номер 8. Про їхню участь у виборах – наступний матеріал. Подружжя Башинських вперше за багато років разом і вільно піднімається на виборчу дільницю. Вони десятиліттями добивалися цієї зручності. Саме на їхнє прохання у школі, де працює ДВК, спустили приміщення для голосування з другого поверху на перший. До того ж, біля входу у навчальний заклад збудовано пандус. Ну, не хочемо ми з дома ждати урночку, що ми люди активні. І нам хочеться людям на візках самостійно прийти і бути як всі разом з усіма. Але не чули. Казали, що принесемо урночку, ви вдома проголосуєте, поможуть. Тут відбувалося, знаєте, на багато років відбувалося по-різному. Коли не було цього пандуса, виносили сюди мені навіть на вулицю не бюлетені, щоб я заповнив, і дружина ходила за мене, вкидала. Потім зробили цей пандус на другий поверх, нас кликали міліціонерів, кликали людей, допоможіть, і тягнули. Та взагалі мені ніколи не хотіло, щоб мене тягали, тому що я сижу, і хтось, потягнувши велику вагу, може теж із-за мене якусь травму отримати. Пані Галина при ходьбі спирається на ціпок. Жінка також радіє, що явка на дільницю уже не подвиг. За те, що їх почули, дякує директору школи номер 8. Ви знаєте, дуже приємно, що влада дійсно робить зміни. Раніше в списках людину на візку включали НСП – неспроможний самостійно пересуватися.
Ми кожного року перед виборами йшли в реєстр виборців, які знаходяться в Богунській раді, підходили і писали заяву, що, будь ласка, не включайте нас в списки вдома. А цього не чули. Цього року ми завчасно підійшли дізнатися, чи є ми в списках, чи включено, чи ні. Ви знаєте, було дуже приємно, піднявшись в відділ реєстру виборців, почути, що так, він звичайний, на дільниці, повністю включений в реєстр виборців. У дільничній комісії кажуть, що і літні люди оцінили зручний підйом у приміщення. Що є пандуси, зручно заїхати, зручно виїхати з приміщення. Ну, ми намагалися, в нас є 3 чоловіки, які були підготовлені для того, якщо людям все-таки хто на візочку, то вони також можуть надати певну допомогу. Відповідальність за організацію місця роботи дільниць покладено на місцеву владу та керівників закладів, де працюють комісії. Громадянські омбудсмени захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» Світлана Пантюхіна у день виборів перевіряла виборчі дільниці Житомира на предмет зручності і доступності для виборців. У своєму звіті для засобів масової інформації Світлана Пантюхіна оприлюднила основні порушення – це відсутність достатньої кількості скриньок для бюлетенів та кабінок, а також зазначила, що розташування виборчої дільниці на 2-му та вище поверхах є недоопрацюванням дільничної комісії. Скарги щодо подібних незручностей виборці мають написати безпосередньо на дільниці. Покладається на дільничні виборчі комісії. І цього разу не всі дільниці подбали про те, щоб виборцям на них було комфортно і зручно. Так, по вулиці Домбровського, це школа номер 36, музична, здається, школа. Там взагалі на центральному вході висить табличка «Вхід заборонено». Це такий ненав'язливий спосіб знизити явку. Ну, можна розцінити так, бо деякий виборець розвернеться і може піти, ну а деякий настирливий піде в обхід. Там стрілочки були, які висіли навіть на кущах. І вхід був з двору. Відповідно до 74 статті закону про вибори, це покладено на дільничну виборчу комісію. Саме вони повинні подбати. Наразі відповідальності нема, просто законом покладається, вони повинні виконати. А якоїсь юридичної відповідальності за це не передбачено, на жаль. Голосування на українській антарктичній станції «Академік Вернадський» почалося 31 березня о 8 ранку за місцевим аргентинським часом, о 2 за київським і закінчилося за годину. У голосуванні на виборах президента України, що відбулося на станції «Академік Вернадський», взяли участь 34 громадянина, 11 учасників 23-ї української антарктичної експедиції і 23 члени сезонного загону науковців, які нині перебувають на станції. Серед полярників є і наш земляк, житомирянин Всеволод Мірошніченко. О 15:40 за Києвом скан-копія протоколу за результатами голосування була відправлена через інтернет до Центральної виборчої комісії. Оригінали бюлетенів та протоколу опечатані і будуть передані до ЦВК після ротації постійної антарктичної експедиції приблизно у 2-й половині квітня. Ви дивилися випуск новин. Більше інформації шукайте на нашому сайті sk1.tv, на каналі в YouTube і у соцмережах. Я ж прощаюсь з вами. До наступних випусків. До зустрічі.